Сьогодні 9-та. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. В студії Ольга Сас. Вітаю. Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Депутати працювали усю ніч. У проєкті головного кошторису доходи очікують на рівні 1 трильйона 19 мільярдів гривень. Витрати – 1 трильйон 112 мільярдів. Дефіцит бюджету – 2,3%. Мінімальна зарплата з 1 січня зросте на 12% – до 4 173 гривень. А курс гривні на кінець 2019 року очікують в розмірі 29 гривень 40 копійок за долар. За словами прем'єр-міністра, у проєкті бюджету збережені усі пріоритетні напрямки фінансування – армія, освіта, медицина та подальша децентралізація. Це означає, що ми маємо абсолютно стабільність. І в кінці цього року, і на наступний рік, рік є непростий, і економічно, і політично, оскільки у нас є величезне навантаження зовнішніх боргів. Але разом з тим цей бюджет є збалансованим і реалістичним, що дуже важливо. Ми зберігли всі програми, і безпеки, оборони, і медицина, і освіта, і будемо будувати дороги, і децентралізація, яка отримує додаткові ресурси. Протягом минулої доби російські окупанти 4 рази відкривали вогонь на Донбасі. Із різних видів зброї атакували оборонні укріплення ЗСУ неподалік Станиці Луганської, Луганського та Павлополя. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. На позиціях побувала наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Попала міна 82-я. Ну, слава Богу, нікого не зацепило, але осколками тут трошки побило машину. Це була перша пристрілкова міна, яку бойовики посеред дня випустили по селу. Після коригування найманці накрили вже позиції. Це було около обіду. Ми пиляли траву. Ну і, повідать, вони під шум бензопили. У нас прямо у дворі, десь метрів 70 від нас, упала міна. Ми це услышали. Сразу ж давай по укриттям. І в течение следующих 5 хвилин ще упала пара мін. Заскочити піхотинців противник намагається регулярно. Часом, каже Едуард, під обстріли потрапляють і вулиці села. Коли трасер летить, воно видно над домами. Тобто, либо по нашим позиціям попадають, либо немножко вище. Получається, ми як щит. Тобто, по нам попадають, либо мимо вже летить. А от самі бойовики розташувалися просто під будинками мешканців в окупованому селі навпроти. І не гребують прикриватися людьми. У них окопи в основному, да, це в огороді. І одразу за наблюдательним пунктом вже знаходяться дома місцевих жителів. Вони тим користуються, що ми не можемо туди стріляти. Засікти ворожі міномети і вдарити у відповідь важко. Бойовики мобільно пересувають їх з позиції на позицію автівками. Та нашим піхотинцям вдалося все ж таки здивувати ворога просто у нього під носом. Там, де неможливо встановити заводський ДОТ, умільці 92-ї бригади вигадали своє ноу-хау. Вперше на нульовому рубежі у прямій видимості ворога таке укріплення зводили, не висовуючи голову з окопу. Зведення майбутніх фортифікаційних споруд перетворилося на спецоперацію. Дуже робилося швидко, всі рухи були скоординовані. Як тільки ми розчистили місцевість, пройшло 2 дні, ми підійшли з формами, виставили форми. Опять потім не підходили пару днів, щоб вони не знали, що ми тут щось робимо. Опять по січенню 2 днів ми вже заливали бетон. І то, як залили бетон, вони вже поняли, що ага, тут строїться бойничка. Щойно укріплення впали в око бойовикам, вони одразу їх перевірили на міцність. Тільки залили вечором, на наступне утро вони почали його перевіряти. Стріляли в железо, тобто ну, не пробили. Около 70 сантиметрів железобетону. Тепер у снайперських груп майже нульові шанси влучити через конструкцію бійниці. Маленьке отверстие, оно, ну, малий коефіцієнт вероятності, що він залетить сюди. Сюди, тільки якщо дуже сильно прицільний вогонь, то буде вести, якщо снайпер попаде. І то не буде видно, тому що, ну, оружие как бы перекрывает его. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області, телеканал Інтер. Розвести військову техніку поблизу Станиці Луганської з 26 листопада. Таку пропозицію висунула українська сторона на черговому засіданні у Мінську. Про це повідомила віце-спікер Ірина Геращенко. Україна також запропонувала переформатувати політичну підгрупу на цих переговорах і засудила проведення псевдовиборів у тимчасово окупованих районах Донбасу. Завтра в Україні та в десятках інших країн вшановуватимуть пам'ять жертв Голодомору 32-33 років. Провідні держави світу вже визнали його геноцидом українського народу з умисним винищенням мільйонів людей комуністичним режимом. Що ж досі лишилося в пам'яті українців з тих років? У матеріалі Анастасії Старовойт. М'ячеславу Казимировичу 87. Він був зовсім малим, коли його родина, в якій було 10 дітей, виживала в голодні роки. У пам'яті лишилися розповіді рідних. Дуже добре знаю,
як вимирали люди. Сім'ями вимирали повністю. Нас ось по цій вулиці, якщо взяти, то одна сім'я повністю. Геть і діти, і батьки помирали. Не було кому хоронити. То так, хто де знав, там хоронив. Із 2007-го історики Баранівського музею, що на Житомирщині, фільмували свідчення очевидців Голодомору. Ну, стидний шухлядок, фасолі. То такі ходили люди, звали їх Красна метла. Вимитуть, що є, геть і ту фасолю заберуть. Попухли з голоду. На роботу йдеш, і це ж думаєш, коб як того колосочка вимнять, і взять це, сховати це зерно, десь пити снупа, щоб взяти додому його і змолоти на жорнах. Прослухавши усі розповіді, фахівці помітили одну особливість. Ми були вражені тим, що свідчення людей майже всі схожі. Причина одна і та ж Голодомору – геноцид проти українського народу. Відбирали, забирали останнє, навіть вигрібали з печі. Історики запевняють, померлих значно більше, ніж відомо офіційно. Через масову гибель жертв ніхто не рахував. Дуже страшно те, що помирали діти. Наприклад, по Полянківській 4-класній школі вели облік. Там написано, що загинуло, померло від голоду 30 дітей. Но дітей дошкільного віку ніхто не обліковував. Ніхто не знає, скільки їх загинули. Вимирали цілими селами. Деякі ще 39-го року під час перепису просто зникли з карти Баранівського району. Місцевий історик, засновник музею, показує місце, де на понад 4 гектарах землі колись було стихійне кладовище. У 50-х роках його розорали і перетворили на поле. Було поселення, яке називалось Холодова Гребля. Проживало 380 чоловік. Но тут похоронення не тільки з цього селища, тут похоронення із рядом існуючих хуторів. Це Голушівка, Ганівка, Зелене Стойло, це Будисько, село, яке ще існує. Завтра мільйони українців вдома і в усьому світі запалять свічки на підвіконнях. То о 16-й годині хвилиною мовчання вшанують пам'ять жертв Голодомору. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Третій місяць без зарплати. На Закарпатті в одному з районів не отримують платню лікарі, вихователі садочків та працівники культури. Така ситуація там відтоді, як виплати бюджетникам перекинули на місця. Торік жителі вже виходили на масовий протест. Як налаштовані зараз, дізнавалася Мар'яна Мартин. Оксана та Анатолій Андрійчаки навчають малечу музиці. Жінка грі на фортепіано, чоловік на кларнеті. Третій місяць сім'я з двома дітьми без зарплати. Живуть за кошти батьків-пенсіонерів. І послуги дорогі, за все треба платити, дітей в школу треба відправляти. Звільнятися із школи і їхати на Чехи. От одна можливість яка. У серпні працівників Воловецької дитячої школи мистецтв відправили у безоплатну відпустку, а з вересня зарплату взагалі перестали платити. Відтоді двоє вчителів звільнилися. Працюють на ентузіазмі і вихователі дитсадочків. Ми працюємо, не оплачують, нам вже пообіцяли, що будуть оплачувати в кінці листопада. Але в нас таке натхнення, прагнення, кажуть, любимо свою професію, що чекаємо. Трохи більше пощастило медикам. З ними почали розраховуватись. Нині боргують лише зарплату за жовтень і листопад. Така ситуація у них вже не вперше. Були роки, коли ми взагалі отримували за заробітну плату продуктами харчування. Ну і що? І ми це пережили і пішли далі. Напруга, звичайно, є, але відношення в нас до всього таке. Треба трошечки чекати, тому що ми нічого не зробимо. Частково виплати бюджетникам з минулого року переклали на місцеві органи влади. А у них таких грошей немає. Нині Воловецький район винен працівникам бюджетної сфери 23 мільйона гривень. Зверталися і до президента, і до керівництва уряду, і я вже не говорю про до профільних міністерств усіх. Чекайте, чекайте, а потім кошти будуть, до нового року будуть. Воловецький район гірський і живе в основному за рахунок дотацій з держбюджету. Але вже другий рік поспіль кошти отримують не у повному обсязі. Вчителів та лікарів держава фінансує окремо. Однак і медична галузь цьогоріч теж недоотримала 8 мільйонів гривень. В райраді кажуть, якщо ж гроші з Києва так і не побачать, проситимуть допомоги в області. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
В Україні посилили відповідальність за кермування на підпитку. Тепер за це правопорушників штрафуватимуть на суму від 17 до 34 тисяч гривень і можуть забрати права на 3 роки. Якщо водія спіймають удруге, йому доведеться викласти вже 51 тисячу гривень. Окрім того, кермування в нетверезому стані відтепер не адміністративний, а кримінальний злочин. Сучасне мистецтво проти фейкових новин. Напередодні в Чорнобильській зоні презентували незвичайний арт-проект. Гігантська скульптура називається «Артефакт». І за задумом автора має нагадати про небезпеку фальшивих повідомлень у ЗМІ. Як саме і чому відкривали її під покровом ночі? Дивіться далі. Нічна Прип'ять – центр міста. Колись звідси починалися усі радянські урочистості. Тепер же тут верховодить сучасне мистецтво. Знайомтесь, «Артефакт». І це не просто монітори та провані з фольги. Це діджитал-скульптура. І в неї своя місія. Має за мету привернути увагу до важливого суспільного питання. І наразі це питання в нас медіаграмотності. Ми стали дуже багато часу проводити онлайн. І це знаходить відповідь у мистецтві. У мистецтві New Media Art, який поєднує в себе аудіо, відео, активізм, інші види мистецтва. Автор проєкту Валерій Коршунов каже, надихався фантастичною повістю братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі» та фільмом «Сталкер» Тарковського. Місце для скульптури «Чорнобильська зона» символічне. Чорнобиль – це така ситуація, яка торкнулася кожної людини. Трагедія, вона також і була інформаційною, тому що теж було маніпулювання інформації, теж було запобігання її розповсюдження. У повісті Стругацьких «Пікнік на узбіччі» було розказано про зону відчуження, яка з'явилася, була сильно під охороною держави, куди не пускали людей. І в цій зоні коли з'являлися артефакти. І ось ми вважаємо, що зона відчуження в нас вже з'явилась, і саме час з'явитися артефакту. Саундтрек до проекту написав французький композитор Крістоф Етьє, номінант на Греммі. У співпраці з українським медіамицем «Рассвіт». Поміж нот і біту заховані звуки Чорнобиля. Дехто навіть пішов у танець. Музика хорошая, конечно. Не, правда. Ну, такое впечатление, что мы приехали на какую-то вечеринку. Приємно просто, що Чорнобиль перестає бути такою, як, ну, асоціацією з чимось трагічним, і стає об'єктом туризму, об'єктом сучасного мистецтва. Майже 1,5 мільйона гривень на втілення проекту виділив Державний український культурний фонд. У Прип'яті діджитал-скульптура пробуде недовго. Куратори планують влаштувати артефакту гастролі Європою. Поліна Спасенко, Андрій Ярковий. Новини, телеканал «Інтер». Любителі канарок з усієї України готуються до пісенного конкурсу. Протягом року учасники виховували наймайстерніших пернатих співаків. Як навчити пташку еталонного співу, розкаже Катерина Срівкова. Ось так звучить пісня торішнього чемпіона. В українському конкурсі беруть участь лише канарки вівсяночного наспіву. Цей вид виводили кілька століть. Їхній голос неможливо переплутати зі співом канарок інших видів. Пісні Кеннера оцінюють за спеціальною системою. Канарки вівсяночного наспіву можуть бути жовтими, білими, зеленими, рябими. Червоними, червоно-чорними вони бути не можуть. Кожна група одноманітних звуків, умовно кажучи, да, називається коліном. Треба, щоб вона їх не переплутала місцями і повну пісню вона виконала декілька разів. У природі канарки навчаються співу у старших птахів. Співають лише самці. Це пов'язано з їхньою біологією. От. Справа в тому, що самець, він має якось привабити самицю на свою територію, от як чимось її причарувати. А самки, вони не співають, але вони уважно слухають. Виховання професійного співака починається від народження і триває близько року. До того ж, для птахів формують спеціальний раціон, який змінюють залежно від етапу навчання. Для цього потрібно досконало знати фізіологію канарок, тож власники навчаються десятиліттями. Результат залежить і від таланту Кеннера. Із 30 пташенят бодай один зможе стати конкурсним співаком. До них підставляється пташка-вчитель або їм прокручується
запис правильної пісні. От їх витримують в певних умовах, щоб вони не, у них не було контакту, скажімо, там з якимись там сторонніми звуками, які вони можуть сприйняти, запам'ятати і вставити в свою пісню. Мало її навчити співати правильну пісню. Треба так її навчити, щоб вона заспівала саме в той момент, коли буде потрібно. Щороку цей конкурс збирає найкращих пернатих співаків з усієї України. Цьогорічний чемпіонат відбудеться вже завтра у столичному будинку природи. Катерина Сиркова, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. У берлінському зоопарку вперше показали малят суматранських тигрів. Вони з'явилися на світ ще на початку серпня, але лише зараз достатньо зміцніли, аби уселитися у вольєрі. Це перше потомство тигриці Маянг, яка живе у звіринці з 2013-го. Суматранські тигри під загрозою вимирання. У світі їх залишилося менше як 500. На рідкісних пухнастиків полюють через яскраве хутро. У Сполучених Штатах сьогодні шалений цінопад. Там стартувала Чорна п'ятниця. Традиційні грандіозні розпродажі американські магазини розпочали ще напередодні. І до них одразу вишикувалися черги охочих вигідно скупитися. Адже цього дня продавці максимально знижують ціни. Щоправда, не всі відвідувачі приходять до крамниць у гонитві за шаленими знижками. Дехто каже, це вже стало добрим звичаєм і нагодою поспілкуватися. У бельгійському Брюгге завершується приготування до фестивалю крижаних скульптур. Організатори називають його першим у світі цифровим музеєм льодового мистецтва. В експозиції витвори 40 майстрів з усього світу оживуть завдяки новітнім 3D-технологіям. На створення 80 фігур знадобилося 500 тонн криги та мільйони світлодіодних ліхтариків. Відкриється царство снігової королеви уже завтра. А на Єлисейських полях у Парижі засвітили вогні від метра високої моди Карла Лагерфельда. У його баченні трендовий колір цьогорічного свята – червоний. Саме такою ілюмінацією прикрасили дерева вздовж головної вулиці французької столиці. Оздоблення – це ще й енергоощадне. За весь святковий сезон тисячі гірлянд споживуть світла, як середня французька сім'я упродовж року. Ось такі новини приніс нам ранок п'ятниці. Оновлену картину на 12-ту для вас готує мій колега Олександр Васильченко. Ми з вами побачимося за тиждень. Гарних вам вихідних!